Спочатку ринок, потім транш. Черговий кредит від МВФ залежить від врегулювання ситуації на ринку газу. Про це заявив міністр фінансів Сергій Марченко. Я нагадаю, у січні Кабмін штучно обмежив ціну блакитного палива в 6 гривень 99 копійок. Утім, встановлення ціни суперечить правилам ринку газу, а він, своєю чергою, був вимогою МВФ. Коли нам дадуть черговий транш, поки невідомо. А от як нові правила ринку газу оцінюють його гравці і чого чекати споживачам, про це далі. Субсидії та компенсація не для всіх. Явні перекоси і різні підходи до регулюванню, по суті, схожих ринків. Бо після скасування пільгового тарифу на електрику в Раді вирішили дати адресну компенсацію тим споживачам, які мають електроплиту, бо платити їм прийдеться більше на 86%. А таких споживачів майже 500 000. Пільговий тариф у Кабміні скасували. Замість 90 копійок за перші 3 тисячі кВт-годин тепер треба платити 1.68 гривні. Утім, затрати в уряді планують компенсувати монетизованими субсидіями. Тобто люди, які мають електроопалення, будуть отримувати монетизовані компенсації, держава їх не кине. А як щодо газових споживачів та його постачальників? І як в уряді вирішили проблему тарифного стрибка? Вирішили не грошима компенсувати, а просто взяти, встановити там ціну на газ для населення, для побутових споживачів. І газом гріються 8 мільйонів. Трохи більше 2 отримують субсидії. Решта сплачують рахунки без допомоги держави. І коли ціна зросла, її вирішили занизити. Штучно. За лютий березень українці платитимуть за газ по 6,99. Але платіжки за січень залишаться ринковими. Ціни на газ зросли з літа майже 4 рази. Відповідно, населення так само отримує ціни по ринкових цінах, і кількість вразливих споживачів вона різко зросла. Як слідство, ми бачимо, що от такий популізм, така гра і заігрування з потребителем в кінцевому ітогі може привести к дефолту не тільки поставщиків, а й производителів. Якщо вже вводите якісь ціни регулювані для населення, вводіть їх для тепла. Бо тепловики купують газ за ринковою ціною в Нафтогазі, який розраховує вартість по європейським котируванням. І ця ціна значно вища, ніж пільгова 6,99 від уряду. А от продавати тепло змушені за тарифом по нижчій ціні, а значить собі в збиток. І це не враховуючи борги, які накопичуються у споживачів. І хто дасть гроші для заповнення цього дефіциту? Мови про компенсацію для постачальників нема. Якщо ми говоримо про діалог, то він вівся з єдиною компанією, це з Нафтогазом. І цьому є пояснення, в Нафтогазі є газ. И газ власного выдобутку. Который в себестоимости стоит гораздо дешевле. И его можно было бы предложить на каких-то условиях действующим поставщикам, которые работают с населением, за цену адекватную, рыночную. Втім, продавати вітчизняне паливо на ринку в Нафтогазі не поспішають і висувають свої вимоги. А споживачі і надалі змушені купувати газ і тепло по європейським цінам, бо доступу до українського нема. А значить, доступних цін теж. Бо буде дешевий газ, будуть і знижки в платіжках. Але коли вони з'являться, залежить від Кабміну. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці телеканал «Інтер».